Микола Княжицький хотів слово взяти. Ну, тобто, ми не будемо нічого додавати. Скільки підписників можна подивитися, хто хоче подивитися. Ми ж відповідаємо за себе. Наш ютуб-канал «Говорить Великий Львів» теж займається усім тим, щоб пояснювати людям, розповідати правду, давати слово в прямому ефірі. Ви могли чути те, як є насправді. З тіктоком є нюанси. Сполучені Штати Америки вирішили відмовитись від цієї соцмережі. Ми ж теж розуміємо, що це... боротися з алгоритмами тіктоку дуже важко. Тікток китайський, тому... Знаєте, у нас є дві різних теми. Одна тема – мобілізація, друга тема – інформаційна безпека. Вони пов'язані, але це різні теми. Бо коли говорити про мобілізацію, яка в нас іде від початку повномасштабного вторгнення, закон, який ми прийняли, це лише зміни до того чинного закону, вона продовжується, то... Ми справді дуже мало знаємо про армію і про те, що там відбувається. От я позавчора повернувся з Авдіївського напрямку. Я їздив, сина провідував, так? І там завозив щось там хлопцям. Ну, от щоб ви розуміли, в частинах, які є там, просто треба для себе це зрозуміти, 50% десь приблизно наповнення в багатьох, в підрозділах. Це дуже часто, це ще такий хороший показник. Тобто людей не вистачає, американська зброя ця ще не прийшла. Вони нібито бригади моторизовані, але не до кінця моторизовані, а ті пруть величезним натовпом, і коли людей не вистачає, то це проводить до смертей. Попри це, хлопці, які там... Я служив в радянській армії. Я пам'ятаю, що таке дідівщина, що таке земляцтво, що таке безліч якихось негативних речей. Українська армія – це зовсім інше. І коли я, наприклад, сину кажу, ну, він займається, може, хотів чимось іншим займатися, скажу, може, ти перейдеш? Ну, як я перейду? Куди я хлопців покину? І от хлопці, які з ним служать, це такі хороші люди. Тобто, один з них там був юристом в міськраді, один айтішник. От я з ними спілкувався, це, в принципі, чесні, інтелігентні хлопці. І вони не зам... і в них немає ніякої зради в голові. І вони... в них були втрати в підрозділі. Так, вони дуже важко це переживають, тому що вважають, що там десь чиясь помилка може була. Але це їхні друзі, з якими вони там разом були, разом знаходилися. Але, в принципі, в них у всіх нормальний бой. Бойовий настрій. І вони, в них ні в кого там страху немає. В старших офіцерів є страх, за, тому що їм не вистачає людей, є проблеми якісь з логістикою, зі зв'язком. Вони переживають за цих людей. І на них дуже великий тиск, вони переживають. А в самих хлопців-солдатів страху немає. Тобто це, там це не страшно, там це дійсно нормальне повноцінне братерство. Коли я приїхав сюди у Львів зараз, от звідти прямо повернувся, і перші розповіді про ТЦКшників, які ловлять всіх людей на всіх кутах, може таке щось і відбувається, але це якраз вже проблеми інші. Це проблеми нашої влади і того, як наша влада працює з суспільством, які наративи, як абсолютно вірно було сказано, подаються. Бо ми дуже довго обговорювали цей закон про мобілізацію, всіх лякали. Спочатку запропонували в законі зробити демобілізацію, сама влада. Потім відмовилися за це голосувати, а люди очікували. Хоча це важко під час війни зробити, ми це теж чудово розуміємо, але люди хочуть знати, яке їхнє майбутнє, хоча якісь межі. В суспільстві піднявся негатив до влади. Щоб це відкинути, провели соціологію. Побачили, що люди дуже не люблять тих, хто втік за кордон, і називають їх окулянтами, а тих, хто лишився в Україні, не так сильно не люблять, бо вони такі самі. Вирішили зробити величезну кампанію з припиненням консульських послуг, яка для мобілізації нічого не дасть і не дала. Тому що це припинення ніяк не впливає на долю тих людей, вони все одно під захистом європейських конвенцій, все одно продовжать свої терміни там перебування, тільки взагалі ніколи сюди не повернуться. Але кампанію провели, прокричали. А людей в армії бракує. Наш новий закон вступає в дію, насправді, 18 травня. Тобто після 18 травня має бути зроблений реєстр. Після цього людям знову треба буде йти до ЦЦК, але може буде легше, якщо буде реєстр. Так от цей реєстр могли зробити в перший день вторгнення. Постановою Кабміну. Для цього не потрібно було приймати закони і стільки чекати. Ну, ми ж зробили постановою Кабміну припинення консульських послуг. Насправді, повторили все те, що написано в законі. А могли точно так само постановою Кабміну зробити і реєстр, і зміни до цього закону про мобілізацію. Просто влада думає піарно, як зберегти рейтинг, а не інструментально. Яким чином для людей спростити систему, для тих, хто хоче йти в армію, яким чином людей заохотити. Бо, ну, от мій син теж, він був в навчальному центрі перед тим, як він потрапив в безпосередню бойову частину. І показати людям просто, як ці навчальні центри працюють. Там нормально людей готують до цього. В армії теж, в принципі, ну, так, втрати є. Але якщо ми не будемо захищати країну, от я чув Портнікова перед цим, країни не буде. І ми всі це повинні, в принципі, усвідомлювати. Тому я б тут не робив якоїсь зайвої паніки. Влада має пояснювати людям, що це не страшно, що це обов'язок, що людей, яких нам потрібно набрати, насправді не так багато.
Бо ну я не буду казати, колись попередній головком казав 500 тисяч, потім він сказав, це протягом року. Це означає, що за найближчі місяці треба набрати десь 150 тисяч. А мобілізаційний ресурс в нас, ну там 4-5 мільйонів приблизно. Це ті люди, які могли би йти в армію. Тобто це не означає, що всіх, кому будуть давати повістки, для того, щоб навести в цьому порядок, обов'язково призовуть. Але це все потрібно пояснювати, показувати хороші приклади армії, навчання, небезпеку для країни, працювати з тими ж працівниками ТЦК, щоб вони це нормально робили. І впорядкувати цю роботу. А тут у нас повний хаос. Тому що влада, знову ж таки, думає от за цей свій піар. Але хочу вам сказати, що ну, людей не вистачає, потрібно йти воювати. Це з одного боку страшно, з іншого боку це обов'язок. І коли ти там знаходишся, то цей страх відчуваєш набагато менше. От такий наратив про те, що а де діти депутатів народних, хай вони служать. Його часто можна прочитати в коментарях. І завжди, коли у нас є депутати народні у студії, я запитую їх, де їхні діти. Пан Микола вже просто згадував. Тому що я, в принципі, от, мій син не хоче, щоб я про це говорив. І це зрозуміло. В Фейсбуці тому, що, опублікували фотографії. Я в Фейсбуці бачу. Один раз опублікував, так. До нього поїхав просто, коли почалися ці всі розмови. Він сміється, він коли там іде кудись на завдання, і з нього хлопці сміються, кажуть, хай діти депутатів ідуть, ну підколюють його нібито. А є інші мої колеги з моєї фракції, в яких теж діти служать. Просто це не завжди хочеться про це говорити. Ну, хлопці в колективі. Він же ж не випячує себе, що він там так, він ну такий самий, як і всі інші хлопці. З іншого боку, коли цей наратив поширюється, ну і діти, і чоловіки багатьох там не всіх. Так, є такі, хто приховує. Так само, як і є такі, хто не йде в ТЦК, тут ховається, так? Але, звичайно, є питання безпеки, якісь інші питання, але ну, от я вирішив про це сказати просто для того, щоб люди на цьому не спекулювали, і для того, щоб... Ну, і я просто чую з перших уст, що там і як відбувається. Дякую. Я про прозаїчні речі буду говорити після духовних речей, про які отець Юстин говорив. От одне слово ще про мобілізацію, так? Згадували тут Росію. По-перше, ми маємо собі усвідомлювати, що їхній мобілізаційний ресурс десь в 5 разів більше від нашого. Це означає, що українці мають їх вбивати в 5 разів більше, ніж ми несемо втрати. Це звичайна математика. Більш-менш це відповідає дійсності. І проблема з людьми полягає в тому, що ті втрати, які є, ми поповнюємо за рахунок мобілізації, але більше не стає. А вони свій ресурс мобілізаційний підтягують. Тому, безумовно, мобілізація потрібна. Як це зробити? От є ж і інші механізми. В тій самій країні-агресорі вони дуже сильно використовують фінансові інструменти. Тому що всі дослідження показують. З одного боку, українські військові, ті, хто в зоні бойових дій, вони добре заробляють. По 100 тисяч. Це багато з них не заробляли таких грошей ніколи. Але для людей це, як не дивно, чомусь не є стимулом. Оці, хто боїться від ТЦК, хоча це велика сума, тому що ці люди не мають багато грошей. Але в Росії є ще стимул для родин. От ми взяли колись місцеве ПДФО, податок на додану вартість, пам'ятаєте, скільки ми сперечалися, забрали і віддали в Держспецзв'язку нібито на закупівлю дронів. А потім, після того, як це відбулося, то там були ціла низка корупційних скандалів. Якщо ви поїдете в будь-яку військову частину, то приблизно 10-20% вони отримують цих дронів по цій лінії, а решта – це те, що беруть волонтери, або те, що окремо закуповується по лінії Медоборони. Куди ці гроші, до речі, не йдуть? От якби, звідки береться ПДФО? Це платить бізнес. Бізнес хоче захистити себе і хоче підтримати свої родини, тому що бізнес локально знаходиться. І бізнес каже, ми готові допомогти тим сім'ям, хто воює. І якби це ПДФО залишили на місцях, або хоча б половину з нього, і з цього ПДФО разово родині того, хто мобілізований, платили, умовно кажучи, еквівалент до 5 тисяч євро. В Росії вони платять більше значно. То для багатьох людей, і дослідження це показують, це було би стимулом. Але це елемент державної політики. А в нас про це, на жаль, ніхто не замислюється. Так само, коли ми говоримо про... Це дослідження, це соціологія. Тому що ми працюємо там з невеликим синектенком, і я дивлюся, що люди реагують, чого людям бракує, чого люди хочуть. І держава могла би це зробити. І бізнес говорить, що ми були на це готові. Коли ми торкалися теми соціальних мереж. Тема соціальних мереж – це те, про що пані Смола говорила, це тема інформаційної безпеки. Так, так от, ну, от є мій законопроєкт, який підписали колеги з різних фракцій, коли ми говоримо про Телеграм, Тік-Ток і про все інше. Страх же не в тому, що там існує той чи інший канал. Канали існують всюди. Проблема полягає в тому, що відповідно до наших зобов'язань перед Європейським Союзом, ми маємо діяти так само, як діють країни Європейського Союзу. В них є ціла низка
актів, які цього стосуються, зокрема, Європейський цифровий акт. Про що говорить Європейський цифровий акт? Про те, що якщо ти хочеш мати платформу для передачі інформації на території Європейського Союзу, там має бути зареєстроване представництво, щоб органи регулятора могли з ним контактувати. І тоді, якщо є щось, що загрожує національній безпеці, орган регулятора звертається, і вони реагують, закривають ті чи інші канали. І це працює всюди. Ми точно так само в нашому законі передбачили, що треба відкрити представництво або на території України, або країн Європейського Союзу, щоб був контакт. Бо що відбувається з тим самим Телеграмом? В Телеграму небезпека в чому? В тому, що весь транспорт, тобто компанії, які передають сигнал, вони знаходяться, це російські компанії, це доведено. Точно так само, як сервера знаходяться на території Росії. Це означає, що коли ви тут дозволяєте доступ до свого місцеположення в Телеграмі, то в принципі і до ваших контактів, то в принципі все це може мати хтось, невідомо хто. Хто є власником Телеграму, теж невідомо. Відомо лише, що туди інвестували гроші ціла низка багатих російських бізнесменів, частина яких є підсанкційними. Це питання інформації. І саме тому Російська Федерація, яка дуже серйозно підходить до інформаційної безпеки, вони дозволяють користуватися солдатам на фронті лише двома мережами. Це ВКонтакті, який створив той самий Дуров, і Телеграм. Зовсім не випадково Дуров з'явився в Такера Карлсона, американського пропагандиста, відразу після Путіна і відразу перед Дугіним. Тобто випадкових людей... Цікаво, випадкових людей там не буває. Сьогодні, розуміючи, що далі почало відбуватися? Коли українці звертаються до Ютубу, Ютуб забирає ті чи інші відео. От вона вам про це сказала, представниця цього органу. Телеграм взагалі жодним чином не реагував. Тоді, через приватні контакти, відомство Федорова звернулося до магазину Apple, Apple Store, для того, щоб вони видаляли певні, щоб Telegram реагував на їхні звернення. Тобто ми звертаємось до Apple Store, але не можемо звернутися до Play Market або напряму до інших мереж, і вони тоді це видаляють. Що робить після цього Дуров? Він блокує Telegram-боти українських мереж. Що, звичайно, мати там Telegram-боти, я розумію, що це зручно, але це складає і небезпеку теж. Після цього держава входить в контакти з ним, для того, щоб він тисне на нас, щоб ми припинили його блокування. Я в цих процесах знаходжуся, працюючи з урядом і з Верховною Радою, тому я вам відверто розповідаю, що відбувається. Так? Це мережа, яка не є під нашим контролем. В чому суть нашого закону? В тому, що вони мають відкрити тут представництво, не потрібно їх закривати. І повинні контактувати з нашою державою. Якщо наша держава бачить небезпеку в вигляді контролюючих органів, вони мають реагувати. Якщо вони не реагують, тоді ми повинні заборонити не всім, а державним службовцям і державним службам, і тим, хто передає персональні дані, бо через чат-боти національні банки передають персональні дані тобто кожного. Тобто це найбільша реальна небезпека, ось ця передача даних звичайно, з кожного через них з телефону. Тобто ними користуються більше, ніж дією. У минулому році державний інвестиційний фонд Росії, він державі належить, в Телеграм вони інвестували мільярд. Тобто російська держава інвестувала в Телеграм мільярд. Я не знаю, чому в нас про це не говорять. А тепер дивіться, Телеграмом користуються від 72 до 82% отримує звідти інформацію населення України. В Російській Федерації з Телеграму інформацію отримує лише 44%. Тобто в нас Телеграм став справжнім інформаційним монополістом. Чому він таким став? Тому що українська влада вирішила, що в них є два носія. Це телемарафон для своєї пропаганди і Телеграм для анонімно, щоб знищувати своїх конкурентів. Бо це не перевіриш і не подаш в суд. До цього ця популярність Телеграма розкручувалася різними каналами. Там Резидент, Легітимний, які поширювали чутки. Служба безпеки довела, що всі ці канали створені Збройними силами Російської Федерації. Коли вони здобули популярність, туди прийшли державні служби, ще більше надали популярності, бо, що не кажи, там зручний інтерфейс, люди цим користаються, а потім прийшли піар-компанії, які працюють на владу. І вони бояться це втратити як інструмент, а Росія це використовує, щоб збирати інформацію і дані про кожного з нас. В цьому небезпека. А що їм ці дані дадуть? Ну, почекайте, що значить, що вони можуть зайти в ваш телефон, побачити, з ким ви спілкуєтесь, де ви знаходитесь. Уявіть собі, що ви військовослужбовець Збройних сил України. І знати про вас фактично все. Тобто їм ці дані дають, вони можуть знати ваші рахунки, вони можуть знати ваших родичів, вони можуть знати все. Так? Тобто це причина,
Чому в Сполучених Штатах з тієї самої причини обмежують діяльність Тіктока? Не через те, що Тікток щось не те показує. Байден відкрив канал в Тіктоці, він має, як і ви, спілкуватися зі своїми виборцями. Байден відкриває канал в Тіктоці, але представники його партії голосують за заборону Тіктоку не відразу, а якщо Тікток не виконає певних умов, не передасть частку своєї власності американським компаніям. Тобто не зробиться прозорим для американського регулювання. Так само маємо діяти і ми, і так само ми маємо діяти. Це наш закон не стосується лише Телеграму чи Тіктоку. Просто інші мережі йдуть на такий контакт. Він стосується всіх. У нас, наприклад, в законі сказано, YouTube давно підпадає під це регулювання, бо підпадають відеомережі. YouTube – це давно не відеомережа, там давно і тексти можна публікувати, а в Телеграмі давно можна публікувати відео. Ми просто маємо всіх поставити в рівні умови і дати державі цей інструмент для нашої національної безпеки. Я б додала, що воно дає знання інформації про вас. Є чудовий документальний фільм, радила би всім подивитися, називається «Соціальна мережа». І там такою передмовою є, якщо ви не платите за товар, за якусь послугу чи якийсь товар, то ви є товаром. Що воно дає? Воно дає ваші уподобання, ваші страхи. Але кожна соцмережа це робить. Ні. Такі мережі, які стали прообразом для фільму «Брексіт», наприклад, були заборонені. І їхня діяльність була забороненою. Сама мережа зобов'язана була це заборонити. Телеграму ніхто не забороняє, мабуть, як і Тіктоку, може комусь ще, тому що вони не регулюються ані європейським, ані американським законодавством. Фактично, вони є умовним, легалізованим даркнетом. От є інтернет, є даркнет, та оця темна сторона, а де обіг і наркотиків, порнографії, все інше. Телеграм не має обмежень і має величезний доступ до величезної аудиторії. І цей доступ, окрім оцього телемарафону, який люди не отримують джерел, цей доступ до мережі Телеграму, Телеграм викликає довіру суспільства. Тобто суспільство, виборці, військовослужбовці, які читають Телеграмі, тому що, от говорив пан про медіаграмотність, в школах викладають, я читаю лекції про це. Але примусити людину критично мислити неможливо. Це є внутрішня потреба, а вона є, людина повинна докласти внутрішніх зусиль. І дуже багатьом цього не хочеться робити в умовах страху, війни і всього іншого. Тому я би згадала приклад Другої світової війни. Коли в Другій світовій війні в Сполучених Штатах було багато про нацистських газет, тоді еліта, інтелектуали, серед яких там Ласо, висловили думку, що нам потрібно відслідковувати ці газети, які кажуть, це не наша війна, це там десь Європа, з Гітлером у нас нема проблем, у нас тільки питання з Японією за Перл-Харбор. І було законодавчо алгоритм напрацьований, і в Сполучених Штатах, в демократичній країні, було закрито масу газет. Тому що тут стояло на перший план питання національної безпеки.